От за рік переобраної ради, що на вашу думку, от запам'яталося знаком плюс сказати, що ніколи не буває так, що прийшла нова влада, і вона щось зробила. Ці всі проекти, які на сьогоднішній день зроблені, крім проекту, напевно, реконструкція парку центрального, так всі ті проекти були. Засновані в 90-х роках ваша команда, ви працювали в двох командах: <кхи> В Антона Федоровича, в Миколи Ярославовича. А наскільки я розумію, от як наскільки була якась стратегія у розвитку міста? Ну не можу не запитати. Ну дивіться, стояло те, даруйте корито, в центрі міста. Скільки років стояло? Змінилося один, два, три. Три міських голови змінилися, а на четвертий вже Поліщук таки домучив того фонтана, зробив уже все. Супер, під вибори, все вийшло. Ага, ви за мене добре проголосували, давайте я вам зроблю дорогу. І от він, великий благодіятель, приходить і каже, от я вибив гроші і я вам роблю дорогу. Так він ж зробить гроші, дорогу за наші гроші. От такі од обрямці вони, е, можуть зіграти дуже негативну роль. З точки зору розвитку міста. А до сьогоднішнього дня, наприклад, мені здається, що влада ще не зрозуміла, що всі ті проблеми, що стосуються ціни на воду, ціни на тепло, ціни на проїзд в транспорті, це є проблема органу місцевого самоврядування. Ви можете писати туди наверх, рішати, говорити, кричати. Але коли у вас буде погано, а добре буде в Вінниці, то всім буде до одного місця. Погано буде Лучанам. Хорошо. А потрібна сьогодні місто котельня, яка знаходиться на 40-му кварталі, яка півтора кілометра, от в таких трубах, да і в які на якій стоять котли, КПД яких напевно найнизький сьогодні. В Україні, Печами, і вона качає які тепло які. по цих трубах, які там втрати? Чи вона потрібна, чи на сьогоднішній день не можна було збудувати котельню на 40-му кварталі? Так, да, там можна сьогодні звинувачувати мене, звинувачувати Кривицького, продали і так далі, зробили. Ну вже пройшло вибачте мене 15 років. Я пам'ятаю, в часи початку 90-х, здається, тоді точно Кривицький був. Мова йшла за те, щоб. Працюючи з боржниками на зупинках громадського транспорту, вивішувалися списки боржників з плакатами, такими вигляді свиней, які не хочуть платити, підводять всю громаду. Наскільки от чи можете пригадати, наскільки ну, спрацювала ця технологія чи ні тоді? Ну вона на, на жаль тоді не спрацювала. Це були такі ну разові акції. Вони були ну відразу ж наші люди. Всі знають закони, і там, там прізвища по великому рахунку. Писалися, але не писалися адреси, тому що це було проти особистої інформації да, проти, да. Особ, особиста інформація проти людини. А всі згадують проект підземного переходу. Луцьк жодного підземного переходу так і не збудував за Натона Федоровича. Колись викопали біля центрального універмагу величезну яму, потім її закидали, якісь гроші виділялися, і на тому все стало. Я думаю, тоді це не вдалося тільки тому, що не було фінансового ресурсу, не було потужної інвестори, який би хотів би взяти на себе. Тобто ті кошти, які були в місці у міському бюджеті, вони не могли потягнути ці проекти. Ну, по-перше, там планувався невеликий перехід, не такий, як пізніше планувався, там з точки зору під цією плодою, да? підземне місто і так далі. Там такий перехід, який є в рівному, тобто перехід через дорогу, і на другу сторону туди ж для того, щоб можна було розвантажити центр міста і так сказати, дати можливість скоріше, там, да? да, скоріше проходив транспорт. Дуже не впевнений в тому, що ця влада візьметься за цей проект і вона зможе його зреалізувати. Бо це стара частина міста, МВД. Там що, там тільки збираються міліціонери, коли їх збираються виганяти на пенсію, вони там відлежуються для того, щоб отримати пенсію. І я впевнений, що в державі дуже багато розумних людей, які б мали можливість і передали її в управління або в обласну комунальну власність, або в міську. І сьогодні в місті є гроші, і вони могли їх кинути туди і зробити дійсно потужну інфекційну лікарню. Так само, як сьогодні, наприклад, я от задаю питання, наприклад, ми робимо там, сьогодні думаємо про реконструкцію проспекту Грошей. Да? А чому ми не думаємо про те, щоб запустити тролейбус біля Кромберта і Шуберта і не залучити під ці речі Кромбер-Ре-Шурберт? Чому ми не думаємо про те, щоб за, за, закольцувати, Ми говоримо про те, що в місті має бути екологічний транспорт, закольцувати по вулиці Гордіюк сюди біля базару, тролейбуси, щоб там не ходили маршрутки, ми знімаємо дуже багато моментів. Так, да, треба збудувати підстанцію тут біля вокзалу, да, заплатити там, вкласти в неї там пару мільйонів, мільйонів 10-15, Але тоді ми закольцюємо місто і буде екологічно чистий транспорт. Тобто, коли поставити по 10 бальній шкалі оцінку нинішньому складу Луцької міської ради. Навмисло не буду ставити оцінку міському голові. Що би ви з 10 балів вибрали? От зараз як працюється? Я б десь би, якщо десятибально, uh -huh. я б десь на середині зупинився. Uh -huh.